2022 рік в Україні почався з багатьох змін. Відтак, з першого дня нового року на громадян чекає низка нововведень у сферах охорони здоров'я, соціальних виплат та бізнесу. Тож, з 1 січня українці змушені будуть реєструвати свої сім-картки, вказуючи усі паспортні дані. Робиться це для того, аби захистити абонентів від шахрайства. Нині починається перехідний етап. Загалом же він триватиме 3 роки, упродовж яких всі користувачі повинні будуть офіційно зареєструвати свій номер. Зробити це можна у сервісних центрах мобільних операторів. Також з 1 дня 2022 року набуває сили закон про обов'язкове використання касових апаратів для фізичних осіб-підприємців. ФОПи, що отримують від клієнтів готівку, змушені будуть встановити програмний реєстратор розрахункових операцій та видавати клієнтам чеки. Цей закон стосується переважно підприємців третьої групи – продавців, таксистів, екскурсоводів, перукарів тощо. Щоправда, представників малого бізнесу, які працюють в селах, від цього зобов'язання звільнили. З 1 січня зростуть пенсії у ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Для людей з першою групою інвалідності вони становитимуть 14 600 гривень, для другої – 9 500, для третьої – 7 000 гривень. Підвищення отримають майже 40 000 українців, які постраждали під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Водночас виготовити біометричні документи з 1 січня стане дорожче. Усе через збільшення ціни на сировину. Відтак, загальна вартість нетермінового оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки становитиме 372 гривні, а паспорта громадянина України для виїзду за кордон – 733 гривні. Тим часом виготовлення першого ID-паспорта громадянина України залишається безплатним. Загалом же у 2022 році на 5% збільшиться акциз на алкоголь, а це означає, що його компенсуватимуть споживачі. А сільгоспвиробникам цього року варто чекати мінімального податкового зобов'язання. Це сума податків, яку кожен власник сільськогосподарської землі має сплачувати до бюджету. Ця сума становитиме близько 5% від вартості землі на рік. Низка нововведень у 2022 році стосуватиметься і водіїв. Зокрема, повертається обов'язковий технічний огляд авто, який скасували ще у 2011 році. Крім того, в новому році очікують аж 12 етапів підвищення пенсій для різних категорій населення, а також збільшення заробітної плати медпрацівникам. Більшість підвищень пов'язані з тим, що в країні цьогоріч заплановано 2 підвищення прожиткового мінімуму – у липні та грудні.